Перше завдання, яке суспільство ставить перед урядом – припинити війну. Українці з різних регіонів, за виключенням Південного Заходу, єдині у цій думці. Понад 50% людей вважають, що це найголовніше завдання. Але дуже часто, в більшості випадків, припинення, люди хочуть миру, і припинення війни вони бачать саме в перемозі. Кажуть, що це перше, що може припинити війну. Але ми розуміємо, що ситуація це, не зовсім логічна. З 25 грудня 2014 року по 15 січня 2015 в 11 регіонах України, крім Криму та Луганщини, дослідники провели опитування більш ніж 4 тисяч українців. Похибка складає не більше 5%. Громадян запитали, що розділяє державу і що заважає жити нині. Найголовніше роз'єднує наше суспільство – це війна і це корупція. Це дві позиції, які вважає суспільство як негативна. Що треба робити, те, що дали відповідь, якщо так найбільш поверхово, то це може об'єднати суспільство, люди вірять, що це буде влада. Втім, аналіз дій влади, на думку фахівців, показує, чітких кроків до примирення немає. Розрив стає навіть більшим. Наприклад, через відсутність виплати коштів людям, які знаходяться на території Донеччини та Луганщини. Опитування також показало, що нинішнього конфлікту на сході України багато співвітчизників боїться. Навіть уникають обговорення цієї ситуації, а особливо у регіонах, які все західніше від лінії конфлікту, вони хочуть своєї свідомості, це некомфортну подію якось витіснити. Натомість жителі східних регіонів, Харківщина, Дніпропетровщина, дуже активно це обговорюють, оскільки це на їхньому кордоні, це впливає на їхній життєвий інтерес. В кожному обласному центрі нині представники проєкту «Національний діалог в Україні» збирають інтелектуальну еліту і обговорюють ці результати. Та радяться, як змінити ситуацію і подолати розкол. Ідеї від громадянського суспільства хочуть озвучити уряду та президентові. Якщо ж мовчати і нічого не робити, вважає координатор проєкту Олена Захарова, то думку українців, напевне, ніхто не почує.